Київ в голос. Київ в голос. Комунікаційна інтерактивна платформа Київ ФМ. Київ в голос. Київ в голос. Тут лідери Києва озвучують стратегію розвитку міста та відповідають за результати перед киянами. На Київ ФМ. Вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру Київ ФМ. 12 година, 11 хвилин на студійному годиннику. Вітаю всіх, мене звати Олег Борисов. Традиційно цій порі щодня ми з вами зустрічаємось та обговорюємо на актуальніші питання і теми, які стосуються як нашого міста, ну і безпосередньо нашої із вами країни. Я радий вітати у цій студії сьогодні Зоряна Шкіряка, він є радником міністра внутрішніх справ України. Я вас вітаю. Доброго дня. Дякую дуже, що долучилися до нашого ефіру, до нашої студії. Одразу хочу нашим слухачам сказати, що ви маєте можливість комунікувати зараз на повний максимум. У нас активний вайбер, ви можете туди писати абсолютно безкоштовно повідомлення. Можливо, маєте до пана Шкіряка питання, дискусії, коментувати щось, можливо, бажаєте. Пишіть, будь ласка, обов'язково. Я про це обов'язково зачитаю у прямому ефірі. Номер нашого вайбера. Плюс 38 098 009 98 98. Номер дуже простий, тому чекаю на ваші повідомлення. Ну і одразу хочу сказати, що, звісно, мова сьогодні піде за безпеку, за... Загалом про новини, які безпосередньо стосуються нашого з вами міста у царині МВС. Отже, пане Зоряне, я розпочати б хотів з наступного. Спочатку хочу зачитати кілька новин, а потім вже перейдемо до дискусії. Справа в тому, що однією з останніх новин, які я побачив, що впроваджуються нові штрафи, що вже не можна перевозити дітей в автомобілі без автокрісел. Як відомо, нові правила набувають чинності за законом про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо встановлення відповідальності за порушення правил перевезення дітей. Передбачається адмінвідповідальність за порушення правил перевезення дітей і за здійснення такого правопорушення повторно протягом року відповідно. 510 гривень за перше порушення, 850 гривень за наступні протягом року. Також зазначається, що в автокріслах потрібно перевозити дітей віком до 12 років та зі зростом нижче 145 сантиметрів. Документ підтримали за основу 323 нардепи та в цілому 332 нардепи під час пленарного засідання у Верховній Раді України 29 жовтня. Пане Зоряне, безпосередньо, як гадаєте, і ваша позиція, як і громадянина, як і радника міністра внутрішніх справ України, це... збільшить відповідальність, в першу чергу, водіїв за перевезення дітей? Ну, я сподіваюся, що збільшить. В першу чергу, люди самі повинні почати усвідомлювати, що життя дитини – це святе. Для будь-якого батька, матері, для будь-якої адекватної людини, я думаю, що стосовно цього не може бути жодних запитань. Тому особливо я задоволений тим, що це нововведення було прийнято. На превеликий жаль, як показує практика останніх років, люди здебільшого нехтували цими правилами. І, на жаль, часто ці ситуації, зокрема, які стосувалися пригод на автодорогах, закінчувалися трагічно, в тому числі і для дітей. І в контексті цього, безумовно, я принаймні сподіваюся на те, що водії будуть більш відповідальними. Навіть не просто водії, а в першу чергу батьки своїх дітей. Яка європейська практика у таких от правопорушеннях? В багатьох, здебільшого в багатьох країнах світу достатньо жорсткі вимоги щодо перевезення дітей. І тут якраз, як то кажуть, не варто придумувати велосипед. Це абсолютно нормальна практика. Інше питання може бути дискусійним відносно безпосередньо покарання за порушення цих правил. Тут, безумовно, можна дискутувати. Ну, власне, прийнято таке рішення. Напевно, я б зробив штрафи більш, скажімо так, високою ціною, в тому числі у грошовому еквіваленті. Але добре, що взагалі це рішення прийнято, і наразі використання автокрісел є обов'язковим для тих категорій дітей, про яких ви згадали. І ще поточнення. Ми всі ще у далекому, ну, вже далекому 2014-му обрали європейську інтеграцію, курс на Європейський Союз. Мається на увазі так само і права людини, і безпека, і
піклування про людей і ну, все у цьому контексті. От безпосередньо Міністерство внутрішніх справ якраз і націлене, і намагається робити все за стандартами Європейського Союзу. Це вже відходячи від теми про цю безпеку автокрісел і так далі. От в майбутньому. Мова не тільки, я прекрасно вас розумію. Розумієте, взагалі тут потрібно брати за основу не тільки практику європейських і цивілізованих країн. І мова йде не тільки про Європейський Союз, до якого ми сьогодні намагаємося йти і економічно, і політично, і, безумовно, безпеково. А мова і про інші цивілізовані країни, зокрема Сполучені Штати Америки, Канаду, Австралію, на яких ми також рівняємось з огляду на демократичність процесу і в тому числі невідворотність покарання за правопорушення. І от тут я думаю, що найголовніше сьогодні, найголовніший для нас виклик, як законодавчо забезпечити ці процеси, так і найголовніший фактор – це невідворотність покарання за здійснення тих чи інших правопорушень. І над цим ми дуже активно працюємо. І насправді, якщо говорити про Міністерство внутрішніх справ, то за часів початку реформи міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, наше міністерство – це флагман проведення реформ, які відбуваються за останні роки. Я можу безліч тут, скажімо так, приводити прикладі. Власне, це відзначають і наші європейські, і американські партнери. Власне, весь цивілізований світ сьогодні відзначає саме міністра внутрішніх справ Арсена Авакова і наше міністерство як фундамент і, ну, скажімо, такий, як я вже сказав, локомотив реформування з огляду на європейських і на цивілізаційних. Все інше потрібно розуміти, що це не тільки відповідальність Міністерства внутрішніх справ, а, зокрема, усіх причетних до цього процесу органів державної влади. Це і Кабінет міністрів, і відповідні відомства Кабінету міністрів. Це і Верховна Рада, яка повинна ухвалювати відповідні закони. Тому це спільна робота, яка, безумовно, повинна давати ефективний результат. Дякую за відповідь. Я не можу не зачіпнути тему страшної аварії, яка відбулася 24 листопада. Нагадаю, близько 14:00 на трасі Київ-Одеса в результаті зіткнення мікроавтобуса і автомобіля постраждали 4 людини, серед яких Микола Кулеба та його діти. У страшному ДТП поблизу селища Чабани винуватцем був саме уповноважений з прав дитини Микола Кулеба. Про це заявив радник міністра внутрішніх справ України Володимир Мартиненко в коментарі Радіо НВ. Я також нагадаю, що в ДТП постраждали двоє синів Кулеби. В них дуже серйозні черепно-мозкові травми. От, зокрема, в таких ситуаціях висновки вже, наскільки я розумію, є. От, зокрема, що пан Мартиненко сказав, що висновки це робилися з відео фіксації. Давайте я не буду коментувати, про що говорить Володя Мартиненко. Так, я, на жаль, не встигаю за всім, і тому мені важко зорієнтуватися, оскільки я не бачив контексту саме цього. Давайте говорити про те, що немає значення, хто порушив або хто постраждав. Чи це державний посадовець, чи це простий громадянин України. Відповідальність повинна бути узагальнена. І для нас абсолютно не є принциповим ані соціальний статус, ані посада, ані будь-які регалії того чи іншої людини. В першу чергу я хочу побажати одужання і пану Кулебі, і, безумовно, його дітям, і, безумовно, постраждалому водію іншого транспортного засобу. І єдине, що я можу сказати, що з огляду на те відео і на попередні висновки,
На жаль, справді, скорше за все, винуватцем цієї пригоди міг стати саме державний посадовець. Я коментую обережно, чому. Хоча десь ми всі, як водії, та й люди, які розуміють, що відбулося, тому що є питання проведення слідства. І як тільки це слідство буде закінчено, будуть здійснені всі відповідні експертизи, ми дамо чітку відповідь. Саме тому я вважаю, що ми повинні процесуально ті чи інші речі коментувати відповідно. Але по тому, що бачу особисто я думаю, що на превеликий жаль саме так. Це взагалі якесь фатальне перехрестя, і там не перший раз відбуваються дорожньо-транспортні пригоди. І, власне, до речі, ви знаєте, що також, якщо я не помиляюся, не було крісла в цьому автомобілі. Тобто, розумієте, сьогодні найголовніше здоров'я. А висновки, я сподіваюся, що будуть зроблені і паном Кулебою, дай Боже йому здоров'я. Ми всі молимося за його одужання і за його дітей. І, безумовно, за ту людину, яка також постраждала під час цієї транспортної пригоди. Тому сподіваюся, що остаточний висновок слідства поставить усі крапки над «і». З того, що бачу я особисто, безумовно, скорше за все, винуватцем може бути визнаний саме державний посадовець. І плавно переходячи від цієї трагедії, я так само дуже щиро хочу, аби всі були живі-здорові, і пан Кулеба, і його дітки обов'язково, щоб одужали. І плавно переходячи від цієї теми до теми відеофіксації. Безпосередньо міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков неодноразово вже і в коментарях журналістам говорив, що зараз активно всі працюють над встановленням відеокамер, знову ж таки, європейського зразка, які будуть фіксувати всі порушення, які будуть автоматизовані. І там робиться зараз, наскільки я знаю, все, аби не було взагалі жодних якихось придирок, знаєте, коли зупиняють, ну, бувають випадки, коли нині поліцейські зупиняють автомобіль, водії доводять, що це не я перевищив швидкість, що це ваш радар поганий і так далі. Тут все буде автоматизовано. Від вас хочеться почути подробиці. І, можливо, вже є терміни, коли це все впровадиться. Ні, ніяких подробиць ви від мене зараз почути не можете. Ви знаєте, я, на превеликий жаль, трошки іншими питаннями в міністерстві займаюся, а не питаннями дорожньо-транспортного руху, хоча, безумовно, це питання надзвичайно важливе, тому я можу коментувати узагальнено. Насправді, ми про відеофіксацію говоримо не перший рік, і це питання міністр внутрішніх справ озвучував неодноразово. На жаль, за колишнього керівництва держави там реалізувати достатньо ефективно це не вдалося, бо ми повертаємося до того, про що я говорив відразу. Питання встановлення відеофіксації дорожньо-транспортного руху – це не питання виключно Міністерства внутрішніх справ. Це, в першу чергу, питання фінансування і за залучення коштів для реалізації цього проєкту. Ми повинні це чітко усвідомлювати і розуміти. Тобто, якби ж то воля була тільки наша, знаєте, ось так от зробити, то вже б давним все працювало. Тобто Кабінет міністрів і Верховна Рада України? Кабінет міністрів, Верховна Рада, відповідно, ті органи державної влади, які до цього процесу залучені. Більш того, обов'язково органи місцевої влади, коли мова йде про встановлення камер відеофіксації у великих містах України. Ну, власне, наприклад, так, як працює система «Розумне місто» в місті Києві. І, як бачите, досить ефективно. І тут справді зроблені кардинальні кроки вперед. Але в тому, що така система повинна впроваджуватися обов'язково, жодних сумнівів нема. Ми ж неодноразово приводили приклад, коли тестові камери всього на двох розв'язках в місті Києві показали більше 80 тисяч правопорушень за один місяць дрібних, розумієте? І от уявіть собі рівень таких правопорушень взагалі цілком по Києву або по всій країні. Тому детально зараз я би не хотів говорити про строки. Зрозуміло, що з наступного року, і, власне, і вже працюють в тестовому режимі такі камери в столиці і в інших містах України, але коли вже ми будемо розуміти про ймовірність, можливість реалізації цілковитого проєкту, про це, власне, міністр
якраз і неодноразово говорив, то я сподіваюся, що цей процес буде запущений. Більш того, в цій системі відеофіксації порушень правил дорожнього руху, знову ж, неодмінним є досконало прописати систему покарання у разі виникнення і фіксації такого правопорушення для водія. Не просто прописати, а прописати його невідворотність. От тоді на наших дорогах більш-менш, я сподіваюся, ситуація покращиться. Хоча ми повинні також розуміти одну річ і не займатися виключно шапкозакиданням. Тому що правила порушують і в Америці, і в Європі, і п'ють за кермом, на жаль, і так далі, і так далі, і так далі. Інше питання – якраз невідворотність покарання. Людський фактор ми не виключимо з вами ніколи. Але превенція, тобто упередження того чи іншого злочинного, бо я, наприклад, вважаю, коли людина сідає за кермо, це потенційний вбивця, і це злочинний намір. Тут я кажу свою позицію. Тут я кажу свою позицію як громадянина України, в першу чергу, як батька і як водія. От. То превенція таких намірів або правопорушень має надзвичайно велике значення. І тут я абсолютно погоджуюся. Зокрема, заступник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко, так само в ефірі Радіо НВ, прокоментував трошки також узагально про автоматичну систему відеофіксації. Отже, вона буде фіксувати на першому етапі лише перевищення швидкості. А вже після того програмне забезпечення дозволить фіксувати проїзд на подвійну суцільну лінію, проїзд на червоне світло, світлофори, і це буде опція проїзд, наприклад, по захищеній смузі громадського транспорту. До речі, у нас зараз, я нагадаю нашим слухачам, рейд дуже такий масштабний, вже місяць триває, щодо того, що поліція взагалі вона щоранку у години пік вона в прямому сенсі слова, і на моїх очах бувало, ловить порушників, які їздять по смузі для громадського транспорту. І от, здається, в Китаї я бачив відео, так само там є такі самі виділені смуги для громадського транспорту, і от саме такі автоматичні системи, які встановлені в Китаї, вони і розпізнають порушника. Тобто вони не чіпають автобуси, якісь вантажівки довгі, а вже от безпосередньо легкові автомобілі ловлять. Безумовно, це розумне, це круто. Саме про це мова, тим більше, що ви знаєте, що у нас власне такі системи працюють уже сьогодні, в тому числі система розпізнавання облич. Тут буде працювати інша система, система розпізнавання автотранспортних засобів і номерів. І тому жодних питань. Антон Геращенко, мій колега і соратник, глибоко займається цим питанням. Якраз він є от тим місточком, який сьогодні між Міністерством внутрішніх справ, Кабінетом міністрів і законодавчим органом, тобто Верховної Ради, людина, яка займається цим професійно, достатньо активно в цьому сенсі рухається. Я буду мати сподівання, вірю, що нам вдасться реалізувати всі оці от наші ініціативи. Ще дві короткі теми хотів з вами сьогодні підняти. Перша – це щодо псевдомінувань. Чесно кажучи, мені вони настільки вже остогидли, тому що через це і вокзали перекривають для перевірки через псевдомінування, дзвінки анонімні, і метрополітен. У години пік, тим більше для нашого міста, коли у Києві вже більше 4 мільйонів людей проживає, і це неофіційна статистика, це дуже і дуже складно. Скажіть, будь ласка, які методи боротьби або, можливо, чого не вистачає для того, некоректно запитання поставили, вибачте, Олег, тому що не можна, ви розумієте, ви говорите про людський фактор. Людський фактор передбачити неможливо. Неможливо передбачити, наприклад, якогось п'яного чоловіка, якому захочеться от таким чином порозважатися. Тому найкращим запобіжником є тюрма. І на сьогоднішній день є вже не один вирок, коли за псевдомінування відправлялися у в'язницю. І про це цим псевдомінерам потрібно постійно наголошувати. Поліція достатньо ефективно сьогодні
визначає за допомогою своїх засобів місце, звідки це відбувалося, і ви можете прочитати в стрічці новин уже не про одного такого правопорушника, який уже відбуває строки покарання. Але крім того, на превеликий жаль, не варто забувати, що у нас йде війна з Росією. І елемент псевдомінування є елементом гібридної війни, яку вони здійснюють в тому числі, наприклад, з території ОРДЛО або з території Росії. І ми також про це неодноразово заявляли і попереджали. Що стосується безпекового питання, то коли такий дзвоник приходить, то поліція безумовно здійснює всі необхідні заходи, в тому числі евакуацію, негайну перевірку, залучення співробітників служби з надзвичайних ситуацій, кінологів, для того, щоб перевіряти цю ситуацію. Спрогнозувати її на 100%, на жаль, неможливо. І це неможливо здійснити в... цього нема в жодній країні світу. Інше питання робота, безумовно, контррозвідки, інше питання ефективні відслідковування номерних, скажімо так, телефонів, номерів, які, до речі, ми і здійснюємо. І тут, безумовно, розуміння українських громадян. Але в першу чергу я наголошую на тому, що цим всім, вибачте на слові, ідіотам, які намагаються так розважатись, повинні чітко усвідомлювати. 6 років тюрми. Отак от, один раз позвонив, порозважався і поїхав на 6 років. Я думаю, що це достатньо серйозна мотивація, щоб цією, вибачте, дурістю і відверто антидержавною діяльністю не займатися. Підтвердження ваших слів, сьогоднішня ранішня новина є, що співробітники Кам'янець-Подільського відділу поліції встановили та затримали чоловіка, який повідомив на лінію 102 про мінування одного з центральних мостів міста. Про це повідомив це сектор комунікації поліції Хмельницької області. Поліцейські встановили особу, ним виявився місцевий 40-річний житель, який був п'янючий. Абсолютно, дивіться, зірвали з язика. Тобто, так. Одне питання, вибачте, ідіотів, інше питання цілеспрямованої інформаційної атаки, які здійснюються спецслужбами Росії для того, щоб здійснювати дестабілізаційні заходи на території України. Тут питання більш комплексне. Тобто, тут питання не тільки національної поліції, тут питання і контррозвідки, і Служби безпеки України. І ми, до речі, також про це не одноразово попереджали, що такі речі відбуваються. Згадайте, от нещодавно мінування в Харкові, я вже мовчу там про мінування в Києві, коли десятки замінувань. Але зверніть увагу, наскільки національна поліція чітко, ефективно, своєчасно реагує, виявляє, і у разі невиявлення, звичайно, всі ці евакуює, всі ці об'єкти відкриваються для того, щоб працювати далі. Ну, як з'ясувалося, співробітники Хмельницької поліції, чоловіка вже неодноразово притягали до адміністративної відповідальності. Тепер йому загрожує вже кримінальна. Тюрма. Я переконаний в тому, що сяде в тюрму. От, будь ласка, погрався. Дякую за ці відповіді. Ще одне. Остання вже тема, яку хотів би з вами обговорити і дізнатися. Новорічні свята вже не за горами. Чи маєте вже інформацію, чи мається статистика, скільки людей, поліцейських, можливо, Нацгвардії, будуть захищати і стежити за порядком Києва, безпеки киян безпосередньо? Можливо, по Україні є статистика? Ні, такої статистики на зараз нема. Ви знаєте, що ми діємо відповідно до тих ситуацій, ризиків і загроз, які будуть існувати безпосередньо напередодні цих свят. Але і під час різдвяних свят, тобто з 24 фактично грудня, і під час всіх новорічних свят, і 30-го, 31-го, 1-го, інші вихідні дні, коли буде, скажімо так, відповідно, масове скупчення людей в різних точках Києва, в різних місцях Києва і по Україні. Також поліція працюватиме в посиленому режимі. Ви знаєте, що, на жаль, ми завжди наголошуємо на тому, що будь-яка велика кількість людей це елемент терористичної загрози, ймовірної, тому будуть здійснюватися всі необхідні превентивні і оперативні заходи для того, щоб гідно і ефективно, і достойно дати можливість українцям відсвяткувати Новий рік. Залучено сил
і засобів буде стільки, скільки буде потрібно для виконання поставлених задач. Яка кількість, ми скажемо вже напередодні свят. Але в тому, що ми будемо працювати достойно і ефективно, жодних сумнівів немає. Думаю, що і кияни, зокрема, вже чітко усвідомили, як сьогодні працює Національна поліція, наскільки ми оперативно реагуємо на всі ці виклики, і Національна поліція, і, безумовно, Національна гвардія. Тому довіряйте своїм правоохоронцям, і я переконаний в тому, що спільне, а наша безпека – це наша спільна відповідальність. Я завжди наголошую, що наша безпека – це спільна відповідальність як правоохоронців, так і громадян. І, до речі, тут я хочу подякувати і киянам, в першу чергу, скільки ми зараз перебуваємо тут, і громадянам України за те, що вони дуже активно співпрацюють зараз з правоохоронцями якраз у питанні упередження тих чи інших злочинів, виявлені підозрілих речей, підозрілих осіб, підозрілих предметів, підозрілих автомобілів. Негайно повідомляють, негайно ми прибуваємо на місце, перевіряємо і здійснюємо все необхідне, щоб упередити будь-які провокативні, деструктивні або ж злочинні дії тих чи інших осіб. І от тут якраз я б хотів, щоб оця, от, скажімо так, цей тандем з однієї сторони громадяни і кияни, в першу чергу, з іншої сторони правоохоронці, щоб цей тандем таку спільність зберігав і надалі. От, до речі, вчора ми буквально в ефірі з гостями у цій студії говорили про тему насильства у сім'ї. І вчора якраз день був. Так, так, так. І проводили статистику, як було раніше, як зараз. Скільки дзвінків. Тому що, насправді, дуже багато, ну, от нас от громадськість така, що вони краще замовчуть, краще вирішать самі. А згідно там останніх 5 років, статистика збільшення дзвінків попередження. А я вам скажу чому. Довіра зростає. Дуже абсолютно правильно. Довіра зростає. Раніше не телефонували, тому що не вірили. Зараз, та, коли ми вже, ну, реально, і це бачить не тільки Україна, а весь цивілізований світ, зростання, кардинальне зростання довіри до підрозділів Міністерства внутрішніх справ, і Нацгвардії, і Нацполіції, і рятувальників, і прикордонників, до речі, рятувальники взагалі перші по рівню довіри, ви знаєте, в Україні, як орган державної влади, найбільша кількість, 65% повністю довіряє. Це, ну, фантастичний результат за останні роки. Да? Майже як президенту. Так. По-моєму, зараз вже навіть більше. Ось. І тому в контексті цього якраз люди почали довіряти правоохоронним органам, тому що є відповідна реакція і є відповідне оперативне реагування. І тут уже інше питання, там, чим це закінчується. Це питання судів, там, інших інстанцій і так далі. Але, тим не менш, ми якраз конституємо оцю збільшість самих повідомлень, як зростання рівня довіри. До речі, в сенсі і в предметі обговорення по домашньому насильству, ви знаєте, що у нас достатньо потужні кроки зроблені якраз на упередження і на реакцію на відповідні злочини. Також хочу сказати, що люди стали дзвонити більше. Це питання дуже таке, я б сказав, певною мірою інтимне навіть, бо не всі зазвичай готові повідомляти і так далі, бо все ж таки, якщо це відбувається особливо в родині, тут є певні нюанси. Але дякувати Богу, ми сьогодні бачимо про те, що в цьому сенсі ми також рухаємося з позитивною динамікою. Я сподіваюся, що так буде і надалі. Довіряйте правоохоронцям, ми завжди підставимо своє плече. Безумовно, ми не займаємося, знаєте, там не ідеалізуємо нікого, людський фактор притаманний усім, але в головній масі своїй, тобто в кардинальній, правоохоронці – це ті люди, які сьогодні поруч з вами, і яким ви, попри всю критику, а подекуди і навішування ярликів, до яких ви за допомогою звертаєтеся в першу чергу, коли, не дай Господь, стається біда або коли припече. Я от, користуючись нагодою, завжди через радіоефір наголошую, що от у нас, на жаль, громадськість, все менше і менше такого стається, але, утім, все одно воно існує. Громадськість дуже любить критикувати або, от як моя колега Світлана Василенко казала, хейтити.
і бояться, або просто не говорять це вголос і так далі. От я закликаю завжди, навіть от на наш Viber дуже багато повідомлень приходить, є проблема, пишіть, говоріть. Я зі свого боку, з інформаційного, журналістського, я буду про це говорити вголос через радіоефір, тому що нами з вами у цьому місті жити і нам цю країну збудувати. Не Зеленському, не Авакову, а нам з вами, громадяни, в першу чергу. Олег, безумовно, я навіть буквально одне речення додам. Так. Критикуйте. Навпаки, ми абсолютно нормально, позитивно ставимося до об'єктивної, конструктивної, відповідної критики в тому чи іншому ситуації. Ми завжди на цю критику реагуємо. Єдине, що не подобається, це особисто мені, це навішування ярликів. І банальне критиканство, коли це виглядає не як конкретика, а коли людський фактор або разову ситуацію, яка стається в будь-якій країні світу, тільки у нас значно менше, ніж в тих же Сполучених Штатах і Європі, якщо брати на душу населення, та кількість правоохоронців, стає об'єктом критики всієї правоохоронної системи. Оце я вважаю неправильним і нечесним. Дякую вам за ці слова. Дякую. Отже, друзі, говоріть про все вголос. Ми, зокрема, Зоряна Шкіряка, ще будемо запрошувати сюди і все-все-все обговорювати, я сподіваюся, в позитивному ключі. Дай без Боже. Аварій, а ми будемо попереджати і будемо робити максимально все це, говорити вголос, аби ви всі розуміли і ви всі не соромилися критикувати конструктивно і говорити про все, про всі проблеми, тому що, повторюся ще раз, нам і з вами будувати це місто і нам в ньому жити. Дякую вам дуже. Дякую. Зоряна Шкіряк, радник міністра внутрішніх справ, був гостем цієї години у нашій студії.